Я не знала, що в мене вухо заложене. Я молилася за ісцілення зовсім за друге. Я положила руку, тому що я вважала, що в мене тут болить женські органи. А Бог знав, що в мене вухо погано чує після болезні. І коли грала музика, коли ви молилися, і грала музика бем-бем-бем, такі наче голосні, ця музика, наче воздухом, воздухом через вухо, тільки раз і вийшла, і вухо відкрилось. І я поняла, що в мене вухо не чуло. А, слава Господу, здорово!